Працівники інспекції з охорони праці та податківці перевірили з десяток підприємців, які орендують приміщення в торговельному центрі. У всіх запитували одне – чи оформлені працівники? Звісно, оформлені. У нас все оформлені. Документи, які є у вас, які ви можете представити? Все на офісі. Це не перший рейд інспекторів, тож цього разу перевіряли за списком податкової служби. Його склали за результатами попередньої інспекції. Ревізори хотіли одного – побачити документи, що підтверджують офіційне працевлаштування співробітників. Але в жодного ФОПа їх на руках не було. Щоб уникнути санкцій, необхідні папери треба надати протягом 30 днів. Якщо буде виявлено неоформлені лица у суб'єктах господарювання, підприємця, який знаходиться на єдиному налогу першої і третьої групи, то йому буде винесено предупреждення. И в последующем, если он в течение года все равно у этого предпринимателя будут выявлены неоформленные лица, то тогда подвергается он штрафной санкции в размере 141 169 гривен за каждого работника. Паралельно із перевіркою інспектори провели і роз'яснювальну роботу серед підприємців. Говорили про те, наскільки важливо офіційне працевлаштування людей та пояснювали, що загрожує роботодавцю при порушенні трудового законодавства. Нами сьогодні проведено масово роз'яснену роботу серед платників податків, роз'яснення вимоги Кодексу законів України про працю, додатково повідомлено працівників про офіційне працевлаштування, роз'яснення, які повинні бути документи та які повідомлення повинні бути подані до Державної податкової служби, які підтверджують офіційне трудоустроєння працівників. Деякі підприємці не зраділи інспекторам і просто позачиняли двері своїх крамниць. Закрились. Фахівці не раді чинити опір. Кажуть, якщо б інспектори прийшли перевіряти саме їхню торгову точку, на них чекали б величезні штрафні санкції – 100 мінімальних зарплат або понад 472 тисячі гривень. З початку року у Дніпрі на такий штраф наразили себе 9 підприємців. Тому ревізори продовжать свою роз'яснювальну роботу та регулярні перевірки щодо дотримання трудового законодавства. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».